Наші ранкові ефіри поки що мене не перестають дивувати, тому що з кожним разом і приходиться все красивіше і красивіші нові речі. А зараз у нас в студії, я б сказав би, квіточки. Олесь, навіть бачите, губи це не знає краще презентувати, тому що дійсно у нас розбігаються очі, не збираються букви в слова, тому що сьогодні у нашій студії справжня краса. Її подарувала наша ранкова гостя Ніяра Батірова, кондитер-флорист. Доброго ранку. Знаєте, коли ви занесли цей тортик, який ви можете зараз побачити, я спочатку подумав, що це справжні квіти, але спалив ось таку невеличку ось тут деталь і такий, ага, це все з крему. Так, це все кремові квіти, це повністю ручна робота, тому що хтось думає, що це все виходить вже з якогось апарату чи з якогось там, я не знаю, молду, все готове, але це все створюється вручну, це все зроблено з крему, тому і дивує стільки людей ця робота. А скажіть, будь ласка, якщо ви кажете, що це не виходить з апарату, то з чого воно створюється і як? Ну, для цього насправді не треба багато чого. Треба тільки вміти робити сам крем. Крем складається з білкового крему та з вершкового масла, та з цукру, звісно ж. Ось. Ну, якщо знати правильну технологію приготування, то виходить правильна консистенція, правильна плотність крему, і потім з нього можна створити будь-яку квіточку або навіть щось таке, кактуси чи щось інше. Ось, і треба вміти правильно держати, тримати кондитерський мішочок, кондитерський гвоздик, і одновременно вращає це все, потім виходять ось такі квіточки. Ось ці квіточки, реально, що вони простоять під якоюсь температурою плюс там 25, чи вони все ж таки мусять нас покинути і розтануть? Ну, так як тут є вершкове масло, звісно, не дуже, як сказати, ну, не треба його довго тримати при великих температурах. Найоптимальніше місце знаходження – це холодильник, це мінусова температура, але, можливо, біля години вони дуже добре простоять і на жарі, і при транспортіровці, у машині, в таксі, з ним нічого не трапиться. Тому і літом в жару його можна спокійно перевозити. Якщо це машина з кондиціонером, то з ним нічого абсолютно не трапиться. А скажіть, скільки часу у вас йде саме на приготування квіточок? Про те, я взагалі мовчу, але саме, щоб створити квіточки. Ну, це дуже все тонка та кропітка робота. Щоб це створити, спочатку треба приготувати сам крем. Ну, десь уходить біля години, може, на сам крем. Потім це все треба правильно пофарбувати. Існують спеціальні харчові фарбники. Вони абсолютно безпечні для здоров'я. Їх можна використовувати, їх можна приймати в їжу. І кожна квіточка, кожна пелюсточка, кожен листочок фарбується окремо. І потім вже придається необхідна форма. Для кожної квіточки існує своя насадка металева. Наприклад, для трояндочки вона більш така пряма, її накінечник більш прямий, тому що у трояндочки вони, ці пелюсточки, вони більш тонкі, чим, наприклад, у півона. У півона вони такі більше пушисті, більш такі об'ємні. Для півона існують інші насадочки. Для листячок зовсім другі. Тобто для кожного квіточки, для кожної пелюсточки існують свої металеві насадки, і потім народжується така краса. Скільки часу йде на одну квіточку? Я розумію, що це дуже клопітка робота, я своїми руками 100% би це не зробив. Ну, спочатку, звісно, займає дуже багато часу, але потім, коли вже наб'єш руку, як кажуть, потім вже це все виходить набагато швидше. Ну, я цей торт зробила десь, може, за не торт, а самі квітки, за години 3-4. Це в мене пішло тільки на квіти, на торт, звісно, на крем. Це все я роблю в інший день, тому що за один день це все зробити, ну, в мене не вистачає просто сили. Ого. І натхнення, звісно, потрібно, щоб це все створити, знати, де розташувати це все правильно. Ось, тому це...
Ви кондитер-флорист. Квітки от просто ідентичні до справжніх. Скажіть, будь ласка, тобто, щоб створювати такий торт, да, правильно поєднувати квітки, то потрібно розумітися на композиції взагалі квіток як флористу. Тобто, так. Як це? Тобто, у вас є освіта якась чи досвід? Ну, по освіті я зовсім не маю до творчості ніякого відношення. Я вчилась на факультеті аналітичної хімії. Вау! Так. Це дуже схоже до флористики. І уявляла своє життя в білому халаті, мабуть, в сфері медицини або в сфері педагогіки. Або я думала, що стану працівником якої-небудь хімічної лабораторії. Але кондитерка – це було моїм хобі. Я приїжджала після навчання. Я дуже любила щось там пекти для своєї сім'ї. Ну, я думаю, як і кожна дівчинка. Ось. І потім якось воно все переросло в справу, яка приносила вже мій дохід. Це було десь у 16-17 років. Клас! Так, і вже потім, коли я вийшла заміж, коли в мене з'явились дітки в декреті, звісно, хочеться займатися чим-то, щоб не забути це все. І я почала згадувати своє кондитерське минуле і дуже захотіла навчитись саме у цій техніці квіткам. Ну і десь за рік, можна сказати, за рік досвіду в мене почали щось таке получатися. Тобто рік часу треба було практики, щоб квіточки почали ідеально. Що в мене був досвід. Раніше я розписувала імбирні пряники, може ви бачили такі, теж це все ручна розпись, це все робиться з кондитерськими мішочками. Ось. І я думаю, тому що в мене був освіт раніше, десь біля 4-5 років, я так швидко навчилася. Але я можу сказати по своїм ученикам, що в них не дуже це все швидко виходить, як в мене. І я всім кажу, що це дуже кропітка робота, і у вас може піти на це і місяць, і 2 місяці, і рік, і може навіть 2 роки, але тут найважливіше – це не зупинятись і рухатись тільки вперед, тому що якщо ви будете постійно цим займатися, то потім у вас обов'язково будуть видні якісь результати роботи. Ми знаємо, що створюють часто декорації з мастики, і вона не дуже смачна. Чому ви обрали все ж таки не мастику? І, наприклад, чи можна просто окремо брати ці квіточки і їсти їх? Так, звісно. Ну, взагалі, прикрашення тортів або десертів квітками, вони було популярно завжди. Якщо ви пам'ятаєте, в дитинстві продавали такі корзиночки білкові. Угу. Ось, я дуже їх любила, і зверху їх прикрашали такими трояндочками. Ось. Або існували також торти, які прикрашали квіточками тільки з масляного крему, але вони, м'яко кажучи, були не дуже їстівними. І ось. І саме ця техніка, кремова флористика, вона прийшла до нас з Південної Кореї. Ну і взагалі південнокорейські майстри, вони дуже популярні тонкою якоюсь роботою, і вони допрацювали самі ці кондитерські насадки, вони зробили їх більш такими вишуканими, і вони винайшли саме той крем, з якого можна зробити такі квітки, і він не тільки гарно виглядає, а ще він і дуже смачний. І ось, я думаю, це головна різниця, чому я вибрала саме цей спосіб декорування тортів. От я ще хотів запитати саме про барвники. Ви використовуєте їх натуральні, чи це все-таки хімічні якісь барвники? Це водорастворимі гелєві барвники. Їх додають і у цукерки, і у якісь інші продукти харчування. Вони є і натуральні, є і ненатуральні. Але щоб окрасити торт, там треба буквально, я не знаю, навіть краплею це не можна назвати, тому що і мізерної кількості буде достатньо, щоб отримати якийсь такий дуже гарний яскравий колір. Тому вони безпечні, і їх можна спокійно їсти і давати і дітям, і дорослим. Ви знаєте, ми маємо зараз унікальну можливість показати нашим телеглядачам не тільки ось цей тортик, а ще декілька ваших робіт, щоб потім детальніше також їх проговорити. Тому зараз вся увага на екран. От можна сказати, перше, вау, по-друге, скільки часу і... Це якийсь весільний торт, правильно? Так, це трьох'ярусний весільний торт. І це квіточки так само, вони йдуть всі кремові, правильно? Так, це кремові теж квіточки. Просто неймовірно, поки що у мене немає слів. А скажіть, будь ласка, оці тобто тортики свої, вони теж з крему, чи це трохи мастики тут? Ні, там взагалі немає мастики, там все з крему, і покриття торту, воно теж з крему.
Єдине, я іноді використовую такі вафельні лепесточки. Вони додають об'єму, тому що з крему такі об'ємні не дуже виходить зробити, а саме з вафельної бумаги то виходить дуже так красиво. Оцей торт, наче справжній квіт взагалі. Це теж він дуже схожий на те, що зараз у нас є. А скажіть, а там такі блискітки, наче як фольга, це з чого робиться? А це харчове золото. Харчове золото навіть є? Вау! Так, а це ми на відео зараз побачимо. Ой, як це смачно! Це розріз. Так жалко, що це все ріжеться просто. Я піднімаюся рука, так? Так, я просто думаю, наскільки це смачно, наскільки це жалко. Знаєте, той момент, коли жалко різати те, що ти будеш їсти. Тому що нехай стоїть собі, просто заморозити, покрити гелем і хай стоїть. Ой, а це що таке? А це капкейки. Це теж капкейки, ну це порційні кекси, але вони більш як мафіни. Вони і по розміру більш такі великі. І... Це крем, правильно так, весь? Це зверху це крем, так. Це просто квіткова фабрика, смачна квіткова фабрика. І скажіть, будь ласка, як у вас взагалі піднімається рука робити таку красу, що потім дівчата то все їли з нечистою совістю? Ви взагалі самі куштуєте часто солодощі такі? Так, так, дуже часто ми таке робимо. І залишається щось, якісь обрізки, це найулюбленіше і найсмачніше. Ну, дуже багато хто каже, що дуже шкода це все розрізати, це все їсти, але це все їжа, вона естетично гарна. І від цього її дуже приємно потім їсти. І це не тільки їжа, це дуже гарні спогадки на все життя. Це той момент, коли ти спочатку подивись, яке воно красиве, і чисто із-за того, що ти бачиш, наскільки воно красиве, тобі цікавіше його спробувати скуштувати, і мозок, мабуть, підсвідомо зробить його ще більш смачним, ніж воно є. Мабуть, так і є. А скажіть, будь ласка, от ми говоримо про верх, а начинка? Тобто вона якось залежить від того, ну тобто начинка, можливо, підказує нам, якими будуть квітки, чи навпаки квітки підказують, якою буде начинка. Якісь є такі у вас поєднання? Ну, в мене є вибір начинок, звісно, але начинка може стати дуже такою неочікуваністю. Воно може зовнішньо виглядати, наприклад, якимось шоколадним, там, а внутрішньо це може бути білий бісквіт з ягідками, але або щось таке. Також можна скомбінувати, зробити одного кольору і зовнішній вигляд торту, і начинку торту. Тобто тут вже на смак, на вкус і цвіт, як говориться. Я сказав би на смак і квіти. Так. А скажіть, чи даєте ви якусь назву своїм витворам? Тобто, ну знаєте, вони ж усі різні, та є весільний, є святковий, але дивися на це, от у мене одне слово крутиться в голові, а як називаєте ви? Ну, зараз ви мені подали дуже гарну ідею, тому що я не давала ще назв своїм тортам, але думаю, що можна придумати щось таке цікаве і кожний свій витвір називати, щоб потім вже у людей якісь асоціації виникали при назві так, цього десерту. Можна я запропоную назву? Давай. Давайте назвемо Ангеліна, а різати буду його я. Це ж варіант. Скажіть, будь ласка, от просто момент з квітками, зараз все так, знаєте, зменшується чи збільшується. Тобто у людей більший попит на мінімалізм. А квітки, вони не наче як і доповнюють, в тому ж зберігаються якісь таку нотку мінімалізму. Чи часто зараз обирають саме тортики, де буде дуже багато квіточок? Чи обирають щось інше на вашій практиці? Ну, так як ця техніка, вона нова, вона вражає і людям хочеться щось таке дуже велике, щоб був зверху який-небудь букет з квітів, щоб скласти враження, що це все живе, живі квіти. Але є і такі більш мінімалістичні закази, коли просять зробити там одну яку-небудь квіточку, щоб їсти тільки торт. Є люди, які дуже люблять крем, а торт вони хочуть якось віддвинути у сторінку, а є навпаки, хто не любить крем. Тому тут у кожної людини свої якісь вкусові предпочтення. Зараз Новий рік, от якраз починаються всі замовляти, можливо, якісь десерти. Чи є у вас замовлення там, де зробити якусь ялиночку, шишечку і тому подібне? Зимковий декор також він є. І замість квітів можна зробити якісь шишечки з крему або гілочки, там хлопок дуже так теж популярний. Тому можна зробити все, що завгодно. Яка у вас є фантазія, як вона працює, все залежить від цього. Але якщо велику шишечку зробити, наскільки часу це займе у вас? Шишечку?
Ну, шишечка робиться швидко. Ну, для мене вона робиться набагато швидше, ніж квіти. Тому що у квіті є і пелюсточки, є і листя, є і серединка квіточки самої. А шишечка, вона однією насадочкою і робиться вся. Скажіть, будь ласка, ви до нас прийшли з таким тортиком. І одразу запитання, чому, наприклад, ви обрали саме цей вид тортику, саме поєднання цих кольорів? Ви ж коли створюєте, ну... Чомусь ви так само обираєте? Ну, тому що це не було замовленням. Тобто, я хотіла зробити щось від себе, а коли є польот фантазії, то хочеться зробити те, що ти ніколи не робив. І якщо я завжди роблю щось таке ніжне, з квіточками, рожеве, то сьогодні мені захотілося зробити щось, ось, можливо, під колір свого піджака, щось таке в більш темніших кольорах. І ось все, що сьогодні ви бачите, це я вчора просто від цього отримувала задоволення, від самого процесу, тому що не було ніяких рамок, ніяких там, а зробіть мені так, а це мені робити не треба. Ось і... Це ви собі придумали вчора, в чому я піду на стрій і вирішили просто під колір зробити тортик, правильно? Так, так. Клас. А ви коли-небудь куштували торт під колір свого одягу? Ви коли-небудь куштували одяг свій? Ми вам хочемо неймовірно подякувати, тому що ви трішки внесли весни, краси, квіток у нашу ранкову студію. Це неймовірно і бажаємо вам, нехай ваші клієнти потім будуть вкотре уквічені і повертатися до вас. А у нашій ранковій студії була Ніяра Батирова, це флорист-декоратор. І ось такі прекрасні речі вона створює, які не хочеться навіть різати. Дякуємо вам за перегляд цього відео, і ми і надалі будемо дивувати вас якісним та корисним контентом. А ви будьте разом з нами. А щоб бути разом з нами, потрібно підписатися, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок і нічого не пропускати.